У Кривому Розі стартував міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів Малої академії наук України. Секція мистецтвознавства, фольклористики та літературознавства працювала у педагогічній гімназії номер 24. Літературні твори писали понад 30 учасників. Кращий твір обраний журі візьме участь в обласному етапі конкурсу. Традиційно вже ми запрошуємо в журі творчих людей. Це і Тетяна Кошель, Оксана Зоря, і Анатолій Каляніков. І сьогодні у нас є кандидат філологічних наук, роботи надзвичайно різнопланові. Є і поезія, є і прозові твори, і діапазон надзвичайно широкий від патріотизму до інтимної лірики. І щороку у нас є призери, переможці на обласному етапі. Цей конкурс дає можливість отримати певний досвід, реалізувати свої здібності, а також я маю можливість поїхати, наприклад, на обласний етап. Торік я брала участь, посіла на міському етапі перше місце, а на обласному – друге.